Доброго дня. Моя дитина навчається 24-та школа. Я багато років працюю у 24-й школі і хочу сказати, що протягом всіх років і порівнюючи з цим роком, можна сказати, що дійсно харчування змінилося в кращу сторону. У мене першачки зараз. Вони їдять з задоволенням, харчування різноманітне. Є і овочі, є і фрукти, є і солодощі, є і молочна продукція. З'їдають все, всі задоволені. На даний час батьки і їх діти, стосовно їх потреб своїх дітей, можуть вибрати, що можна снідати їх діткам. І батьки нарікань немає, діти всі дали задоволені і доїдають все. Тому дякую, все дуже добре. В прошлому году ваш ребенок, когда пішов в школі, він жалувався, що йому не нравиться, не вкусно. Вона прибирала те, що їй не подобалось, вона набирала, наприклад, було сухо, щось таке, там булочку, чай, коли іноді було гаряче, смачне. Зараз їдає все, бере все, їсть, обідає, снідає, гаряче, і мені легше додому приходить вже сита вона. Да? Тому порівняно з цим роком дуже краще. Як вас звуть? Вікторія Михайлівна.